це Одеса. Пушкінська вулиця, ще не перейменували. Слава Богу. Бачите, які тут платани? Величезні платани, величезні. Метр 20, мабуть, діаметр. Вулиця неймовірно гарна із-за цих платанів. Ту сторону немає такої перспективи, але цю подивіться. Бачите як? Яка неймовірно гарна вулиця. Одеса, Пушкінська. Рай для платанів. Вони тут королі. І вулиця Королівська. Платан. Чинар. Неймовірна рослина. Ще раз повторюсь. Пушкінська. З іншого краю. Виглядає прекрасно.